Рутинна вакцинація дітей від кашлюку, дифтерії, правця, поліоміеліту та інших хвороб серед дітей за 2021 рік у Пологівській громаді на високому рівні. Однак лікарі кажуть, спочивати на лаврах зарано. Нині акцент роблять на щепленні від поліоміеліту дітей від 6 місяців до 6 років, адже нерідко трапляються відмови. Ми провели аналіз щодо підлеглих дітей на вакцинацію від поліоміеліту. Вийшло 155 дітей, і половина з них – це відмови. Іноді кажуть за релігійними якимись вподобаннями, іноді кажуть, що не довіряють, іноді це асоціальні родини. Поліоміеліт – важке інфекційне захворювання, яке може викликати тяжкі наслідки. За статистикою МОЗ, одна людина з 200 може померти від паралічу дихальних м'язів. Лікування від цієї інфекції немає, єдиний захист – це вакцинація. Наразі у громаді, як і у всій країні, стартувала вакцинальна кампанія від поліоміеліту серед дітей, які не отримали щеплення вчасно. Буде проходити протягом 3 тижнів. Ми сформували списки, ми вже сформували графік, діти будуть викликатися і вакцинуватися. Планується, що всі діти категорії від 6 місяців до 6 років будуть однократно вакциновані оральною поліоміелітною вакциною. Це пов'язано з тим, що на заході України є спалах поліоміеліту, на жаль. Нагальне питання – щеплення від коронавірусу. На сьогодні 53% жителів Пологівської та Федорівської громад, які обслуговує Пологівський центр первинної медико-санітарної допомоги, вакциновані від COVID-19. Однак нова хвиля захворювання набирає обертів. Кількість звернень до сімейних лікарів росте, зокрема, часто хворіють медики. У мене 3% колективу захворіло. У мене зараз постає питання щодо того, хто завтра надаватиме цю же медичну допомогу нашим жителям населення. У мене на сьогодні захворіло 5 лікарів, 16 ті, які є. Так що я ще раз, користуючись можливістю, повторюся, дотримуйтесь карантинних обмежень, при будь-яких ознаках все-таки залишайтеся вдома. Вірус дуже висококонтагіозний, він дуже швидко розповсюджується. Наразі 4 школи у громаді повністю перейшли на дистанційне навчання, бо чимало хворих і серед школярів. Міські заклади загально-середньої освіти – це 4 великі школи, вони зараз перейшли на дистанційне навчання, причому від 1 до 11 класу. Тому що ріст захворюваності серед дитячого, саме учнівської молоді, зріс. На сьогодні, на вчорашній вечір, скажімо так, по закладах освіти у нас було захворювання складало серед дитячого населення, це десь близько 80 чоловік, це я беру і садочки, і школи, навіть 88 десь так приблизно осіб. І що стосується захворюваності працівників закладів освіти, 26 осіб. Медики громади закликають вакцинувати дітей віком від 12 років та не боятися вакцинації під час вагітності, адже перебіг коронавірусної хвороби у щеплених значно легший. Вакцини всі безпечні. В їх інструкціях, їхніх нотаціях, і ми бачимо, по інших державах вакцинуються, і це має дуже гарний прогнозований перебіг захворювань. Наші пацієнти відмічають, що всі, хто вакцинований, це все-таки легкий перебіг. Це однократне підвищення температури, будь-який отік і нежить. Наразі найбільше питань викликає саме щеплення додатковою та бустерною дозами вакцини. Сімейні лікарі пояснюють населенню, чим такі щеплення відрізняються та кому і які необхідно вводити. Також медики інформують, що у наявності знову є вакцина CoronaVac, на яку був попит в останні тижні. Ми чекали надходження його в Україну, його не було в області. Ми попросили проаналізувати залишки наших колег по сусідніх центрах ПМСД. І ми вчора забрали з Гуляйполя 60 доз і 100 доз з Розівки. Тобто сьогодні вже вакцинують на CoronaVac, завтра і на п'ятницю. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.